Дико, це на національному парку незаконно зрізаються дерева. Останнім часом складається враження, що керівництво парку свідомо йде на такі речі, бо це не так просто зловить. Порядка 350 мільйонів за шкоду навколишньому природньому середовищу. Вітаю! Ви дивитесь 12-й канал, в ефірі «Актуально». Сьогодні спілкуємося про кричущу ситуацію із браконьєрством, зокрема, на Світязі. Адже зовсім нещодавно, як повідомляли у випуску новин на 12-му каналі, знайшли 41 ятер, що є забороненою сіткою для вилову риби. Адже вона ловить абсолютно все без вибірку – і звичайну рибу, і з ікрою, і маленьку. Про це сьогодні мені розповість заступник начальника Державної екоінспекції у Волинській області Олександр Ткачук. Вітаю вас. Добрий день. Найперше, от, власне, почну із цієї ситуації. Наскільки мені відомо, то це і виявили інспектори екологічної інспекції. Так. Цей 41 ятер. Це, я так розумію, одна з найбільших знахідок, в принципі, серед незаконних сіток. Одна з найбільших, але резонансна така справа. Чому? Тому що це є національний парк. Угу. Національний парк Волинської області, Шацькі озера. Тим більше я працював там років 3, був директором. Знаю цю ситуацію не по слухам, а знаю в натурі як. В нас є в цьому році багато кримінальних справ по стороні ПЗФ. Це більше Ратнівський район. Так само є 4 кримінальні справи в цьому році, там є і більші суми виймали, там і сітки, і ятері також. Але тут ця ситуація сьогодні хвилює громадськість і всіх нас через те, що є територія національного парку, яка сьогодні має в себе по охороні, збереженні цих всіх водойм цілу армію інспекторів. Там порядка до 50 інспекторів, які сьогодні можуть контролювати дану ситуацію. Це основна задача національного парку. І сьогодні, коли наші працівники виходять в рейди, перевірки на цю територію, і працівники парку починають працювати в день роботи наших інспекторів. Ми не просто так пішли і перевірили ситуацію. Ми просто маємо останнім часом, інформація надходить до нас тільки від громадян, які сьогодні свідомо бачать, що робиться на території парку. І по інформації громадян йдемо перевіряти території. І виявляється, що там все заставлено. Впродовження цього рейду, що було виявлено 41 ятер, це одного дня, то наші інспектори поїхали знову допомогти. Там, тому що у нас там працює всього один інспектор, який проживає на території Шацького парку. Ну, одна людина не може зробити. Він з громадським інспектором це працював. То ми послали бригаду, і на сьогоднішній день я з ними інформацію отримав. Вони ще зняли порядка десь 20-30 ятерів і багато сіток. Ну, інформацію будемо знати вже по приїзду. Завтра вони приїжджають. Нас буде доповідати обстановку. І ми, я думаю, що ми інформацію в ЗМІ викинемо, цю інформацію, щоб люди бачили, що не тільки там побачили нашу роботу, а побачили, що діється на території парку. І мене останнім часом складається враження, що керівництво парку свідомо йде на такі речі, що не проводить ніякі роботи по збереженню, аби скриває цю інформацію, що це робиться. Не робить своє, не тільки не робить своєї роботи, а скриває від суспільства цю інформацію і не робить своєї роботи. Хоча їхня основна задача – це збереження природних комплексів. Ви сказали, що Нацпарк має приблизно 50 інспекторів. Це велика кількість, насправді, в порівнянні, там, наприклад, із Держекоінспекцією. Як ви сказали, на місці перебував лише один інспектор, який безпосередньо проживає в Нацпарку. Можливо, вони
все ж таки, враховуючи територію Нацпарку, не встигають все оглянути? Чи в чому причина? Ну, якщо вони не встигають, стільки людей є лісової охорони, то чого не встигаємо? Ми 2, 3, 5 чоловік, які в нас є на всю область. У нас сьогодні територія області дуже велика. О. Мені кажеться, що керівництво парку не тим шляхом іде сьогодні. Воно більше апелює свою роботу на туризм, на бізнес, не на збереження. Чому я так говорю? Тому що в нас є ряд кримінальних справ за 22-21 роки по незаконному зрізанню дерев в національному парку. Це дико, це в національному парку незаконно зрізаються дерева. Є кримінальні справи по будівництву незаконних очисних споруд по національному парку, на території національного парку, на їхній території там є певні рекреаційні пункти, де мають розміщатися більше інформація для туристів, вони починають будувати будиночки для відпочинку, займатися бізнесом. Це не основна мета парку. Це не основна мета парку збереження, а не будувати кемпінги якісь на рекреаційних зонах. Ви це маєте на увазі на самому острові, так? Ні, не на острові. На острові ні, такого немає, але там є рекреаційні пункти національного парку на озері Пісочному, є рекреаційні пункти на озері Світязь, в селі Світязь в районі там рекреаційного пункту, там де вони побудували будиночки для рекреаційні будиночки для більше для реклами, для туристів, для інформаційної такої проведення роботи. А вони там починають робити бази відпочинку, будувати в прибережній смузі очисні споруди, там каналізаційні ями, брати, бурити скважини для водокористування без дозволів. Без дозволів, без оцінки впливу на довкілля, це основне сьогодні при проєктуванні, будуванні будь-яких там будівель в заповідній зоні, треба пройти оцінку впливу на довкілля. Без оцінки впливу на довкілля. І сьогодні керівництво парку, не виконуючи наших вимог, приписів державної колишньої інспекції. І сьогодні мені не хочеться сказати так, що ми зазвичай даємо приписи підприємствам, організаціям непредохоронного напрямку. А це ж предохоронна організація, яка повинна зберігати задача їхня, зарплату за це отримують. А ми, інспекція, даємо їм приписи. І от з 22-го року в нас йдуть судові процеси з Національним парком по незаконному вилову риби. От 22-му році був такий інцидент, нерестовий період, це весною йде нерестовий період, де заборонено будь-які будь-який вилов риби, вилов риби будь-яким способом, будь-якими сітками чи ятерями, то все. Парк кожен рік бере певні ліміти для вилову живих ресурсів. І парк взяв ліміти в 22-му році і нерестовий період розпочав ловити рибу. Ми виїхали в рейд, виявили ці всі речі, забираємо їх, конфісковуємо ятері, і парк з нами судиться по незаконному вилову, судиться, хоче відсудити ці ятері. По цій справі є кримінальна справа, і в рамках кримінальної справи нам вдалося все-таки ті ятері залишити, не віддати. Або такий факт, якщо, наприклад, ми вилучаємо з водних живих, ну, з води незаконні ятері, снасті, або стоїть бірка законного ятера парку, а рядом прив'язані ятері браконьєрів. То як це можна трактувати, що керівництво парку чи охорона парку не бачить, що з їхніми ятерями законними стоять браконьєрські ятері рядом? Вони тупо не бачать, сліпо не бачать ситуації або не хочуть бачити. От ми відкриваємо очі на ці речі їм, керівництво парку, що треба робити. Але вони, я не бачу висновку, не роблять вони цих речей. І воно продовжується. Я думаю, що тут є над чим задуматися агенції
лісового господарства України. Чому вони так допускають, що керівники такі роблять речі на Волині? І ми сьогодні бачимо публікації по Волині, по Шацькому районі, як суспільство збудоражене Шацького району діями працівників парку. Я думаю, що треба робити висновки по цьому питанню і по керівниках цього парку, що не туди вони йдуть, не тією дорогою, на мою думку, так. Далі тоді питання по безпосередньо оцінці екологічній, так, що вже завдано збитків для природи. Чи є якісь приблизні оцінки? Там за минулий рік ви говорили, що вже навіть декілька кримінальних справ. Ну і зрештою по от останній ситуації, так, де був 41 ядр. Якщо, наприклад, говорити цього по Шацькому парку, то я так скажу, от 21-й рік, в нас було 16 таких заходів по самому парку. Uh-huh. Було вилучено 42 незаконних знарядь лову, там 32 ятері, 16 сіток. 22-й рік, 27 заходів, 213 безгосподарських, така різниця, 194 ятері і 19 сіток. Це нашими інспекторами. 2003 рік, 29 заходів і вилучено 147. 2023, так? Так, так, 2023. Вилучено 147 ятерів і 19 сіток. Яка динаміка йде до росту, розумієте? Якщо взяти... 2023 рік не закінчений, тобто ще цілком не закінчений. Може бути... Це ще зараз можна плюсувати ці ятері, що ми вилучили зараз за ці дні. Це не основне, але динаміка йде до збільшення вилучення нашими працівниками, служби, інспекції. Я не сказав би, що в їх така динаміка сьогодні працівників парку є, це, хоча це їхнє. У нас таких ПЗФ, і знаєте, скільки в області? У нас є три національні парки і... І заказників дуже багато. От, у нас роботи хватає. Власне, по цьому і питання. Чи є така сама ситуація всюди на Волині? Чи так само є от така велика кількість незаконного вилову риби і в інших водоймах? Є така ситуація. Якщо в частині ПЗФ, хочу сказати, що от в цьому році в нас є 4 кримінальні справи по ПЗФ. Це більше стосується Ратнівського району. Це велике Оріхове озеро, там є заказник, гідрологічний заказник місцевого значення Оріховський. Там є ряд озер, де є багато водойм, озер, де є браконьєрство. І в цьому році ми подали 4 справи, де нанесено збитків. Є люди, я думаю, що вони будуть осуджені. Є збитки, наприклад, в четвертому місяці 914 тисяч збитків, це немала сума. 244 тисячі збитків в п'ятому місяці, в шостому місяці знову 216 тисяч збитків нанесено. В шостому місяці знов там є 642 тисячі збитків. Суми немалі. Я думаю, в судах це буде все доказано. Люди будуть, є живі люди, які зловили браконьєри. Я думаю, що будуть відповідати перед судом. Все правильно. Питання. Якщо вернуться по області, можна навести динаміку, що є ріст браконьєрства і по області в інших, не тільки в ПЗФ, а й на інших водоймах. Я би відмітив, що роботи в нас є не початий край. Роботи дуже багато. Суспільство, звичайно, обурене деякими речами, але будемо старатися, щоб заспокоїти суспільство, будемо працювати. Не тільки ми. В цій частині збереження біоресурсів напряму це робота більше рибінспекції, це їх прямі обов'язки. В нас сьогодні ресурсів дуже багато, природних ресурсів. Це і атмосферне повітря, засмічення, забруднення, вирубка лісу. Ну, дуже багато у нас ресурсів, земля, надра, це все на контролі нас. Я думаю, ми ще з вами перейдемо до цих тематик. Хочу завершити безпосередньо про браконьєрство щодо риби.
Як не стати випадково браконьєром? Що конкретно заборонено використовувати так під час ловлі риби? Ну, у нас зараз в цьому році помінялись правила рибальства, там є обмеження в частині кілограмів вилову риби. Далі, скільки можна зловити рибин? Є інформація, скрізь висвітлює рибінспекція, ми висвітлюємо, де можна ловити, де заборонено ловити, де в нерест заборонено ловити, на яких водойм, ну, на водоймах всіх заборонено, певні періоди нересту, наприклад, в Шацькому парку є своя нерестовий період, вони там обмежують різне, бо там є режим рибальства, вони свій нерестовий період. Коли заборонено ловити раки, є період линьки, коли заборонено ловити щуку, там на деяких водоймах є період нерестовий, там продовжується заборона ловлі щуку, тому що її не такий період нересту. Є певні обмеження, але хочу сказати, що плюс в цьому ситуації, що сьогодні штрафні санкції дуже різко помінялися, дуже великі штрафні санкції. От сьогодні, якщо такі риби, які у нас на Волині дуже багато, щука, поза межами ПЗФ, збитки становлять 3468 гривень. Тобто за кожну рибину? Так, за кожну рибину. А якщо в межах ПЗФ, це 21 тисяча. Ого. Розумієте, яка різниця? Тобто в межах національного парку так, вже 21 тисяча за одну щуку. Да. Якщо, наприклад, там окунь, чи короб окунь 3162, в межах заказника 4-5 тисяч буквально. Це великі суми. Чому ці штрафи тоді не зупиняють? Не зупиняють. Я думаю, що не зупиняють через те, що ну, сьогодні ситуація така ще, що це видно затятим браконьєрам, видно, приносить якийсь великий дохід до себе. Можливо, стараються, вони думають, вважають, що перекриють вони свій дохід розходом, але я не думаю. Але насправді штрафи не зупиняють через те, що сьогодні браконьєри мають більшу техніку для самоконтролю, чи ми для контролю за браконьєрством. Сьогодні ми маємо інформацію, що браконьєри мають прибори нічного бачення. Вони бачать здалека, коли інспектор під'їжджає, може зловити. Наприклад, раніше ми ловили браконьєрів будь-в яку пору року, цього пору дня. Днем, ночі. Сьогодні вже робота браконьєрів перемістилася з дня на ніч. Ніч ставлять і ніч знімають. Тобто виходить в комендантську годину, вони порушують правила. В комендантську годину, але ви розумієте, що таке проконтролювати комендантську годину в Шацьку, чи там комендантську годину. Це з села вийшов лісом і лодочку взяв, поплів, і дуже тяжко проконтролювати. Це можна проконтролювати. Ми, наприклад, зараз працюємо спільно з військовими, з прикордонниками, з поліцією, які мають такі прибори, стараємося ці всі речі призупинити. Але, наприклад, такі речі, як сітку поставив браконьєр, ночі виїхав, поставив, навігацію себе включив і ніччю приїхав, по навігації знайшов. Угу. О, ми цих всіх речей не бачимо, в нас цих всіх приборів немає сьогодні, хотілося б їх ці мати. Прибори нічного бачення, хоча б на дві бригади один прибор. У нас цього немає, а браконьєри ці все речі мають. І через те трудно його спіймати на гарячому і пред'явити ці претензії. Те, що ми сьогодні можемо вилучити з водойму, це теж йому збиток. Наприклад, сітка – це невеликий там йому збиток, вона там з капрону, зараз в основному це китайські сітки, а от ятір, він зроблений з нитки, це дуже трудоємкий процес виготовлення цього ятіра. І от ці, коли ми вилучаємо з водойму, ми, я думаю, що трошки збиток їм наносимо, тому що це дуже трудоємка робота, і через те вони з нами стараються судитися ці всі речі, щоб відібрати назад, щоб далі користуватися. Гаразд, якщо говорити безпосередньо про вплив на природу, який він є?
чому ятері, сітки і таке інше шкодить безпосередньо природі, не говорячи вже там про штрафи чи про економічну якусь шкоду? Ну, зрозуміло, що воно це все шкодить, особливо в нерестовий період, розумієте, коли йде риба на нерест, вона йде, відкладає ікру, з якої сьогодні виходить багато, розмножується багато риби. І в нерестовий період це особливо шкідливо для природи і природних комплексів. Але якщо не нерестовий період, зрозуміло, що сьогодні, ну, наведу такий приклад по тому Шацькому парку. Ми, коли вилучили, тоді, в 22-му році, там, вилучили 22 ятері, ті, що законно вилучили, там було, знаходилося 65 кілограм риби. Це приблизно за сутки, за двоє суток 22 ятері. Можна уявити, скільки вилучається незаконно це в Шацькому парку. А якщо по області взяти, я думаю, що по області може бути десятки разів більше стояти. І це тонами. Тонами вилучається з природних ресурсів риба. А якщо взяти за місяць, ви розумієте, які цифри? Якщо за один чи двоє днів вилучили 65 кілограм риби, то це дуже великий збиток не тільки природі, а й економіці нашого краю, Волинського краю. Колись у нас були рибогосподарські підприємства, які виловлювали рибу і поставляли на продаж дику, ну, дибу, рибу з природних водойм. Короб, там той же ж лино, карась, окунь, щука, і вугрі продавали. Сьогодні вугор оціми всіма діями браконьєрськими, сьогодні вугор вже війшов в Червону книгу. До речі, по парку, чому ми так працюємо більше в нерестовий період, бо вугря можна зловити тільки більше краще в нерестовий період, тому що він з зимової сплячки йде до берега і поїдає ікру риб деяких, він набирає свою енергію з ікри тих інших риб і поїдає рибу, яка вийшла до берега на нерест. Там є скупчення риби плотви, наприклад, і він йде. І осінню, от зараз, чому зараз ми активізували роботу по парку? Тому що осінню вугор йде перед зимою на сплячку, і він старається йти ближче до берегів, де обмілене, і йде на жировку, набирає жиру для зимової, типу, сплячки, як медвідь, знаєте, розумієте, він зимою вугор неактивний, він взагалі, він в мул заривається і якби в сплячці зимою. І в цю пору браконьєр старається побільше ставити, щоб зловити цього вугря. І сьогодні, мені кажеться, задача парку не щось би стимулювати чи показувати свої дії, неактивні дії, а наоборот працювати. Наприклад, сьогодні прочитав інформацію по Дунаю. Йде заселення Дунаю осетровими, тому що у нас є дуже багато зменшення осетрових риб. І по Дунаю з міжнародними організаціями, у нас немає сьогодні коштів, війна в Україні, але все-таки там є Дунайський біосферний заповідник. І адміністрація парку працює заповідника з міжнародними організаціями, вибиває кошти для заселення осетрових риб в Дунаї. А чому би керівництво парку Шацького не працювати з міжнародними організаціями по заселенню вугря червонокнижний, який вже війшов в Червону книгу? Ну, це нонсенс для Волині. Вугр війшов в Червону книгу, коли ті роки в нас, 80-ті роки, 90-ті роки, ловили їх тонами і продавали офіційно. Той же Шацький парк, я був директором, ми ловили вугря і продавали населенню там в санаторії, там, це нормальне явище. Отакі повинні займатися сьогодні національний парк. І з рибою зрозуміло, ще мушу уточнити за кладофором. Це такі водоростя, круглі кульки, м'якенькі, які, до речі, за своєю природою захищені від впливу рослиноїдних організмів. Втім, так, на жаль, не захищені від людей. І наскільки мені відомо, ці водорості так само виловлюють із світязя і десь продають, незрозуміло, чи то для косметології, чи щось таке подібне.
про це розповідали раніше мої колеги, зокрема і в ефірі 12-го каналу. Що із цим? Чи Державна екологічна інспекція теж так само контролює це питання? Адже, наскільки мені відомо, то кладофора для екосистеми Світязя як озера є досить важливою, адже вона і очищає воду в тому числі. Так, я згідний з вами, тому що кладофора – це така рослина, що вона, я так думаю, що вона тільки на одному світі з нас є. Mm-hmm. Я працював на національному парку директором, я бачив саме, я займався дайвінгом, ми ниряли, бачив ці поляни, якби дно, де устелено кладофорою. Вони в основному знаходяться на глибині 5-6 до 9 метрів. На озері Світязь. Достати її з дна не так просто легко. Зрозуміло, що ці речі повинні бачити працівники парку, ці речі повинні бачити навіть ми, як Державна екологічна інспекція, тому що це не просто так з дна достати кладофору, якщо в великих об'ємах. Я чув цю інформацію від громадян, і, зокрема, і ваше телебачення, і в пресі звучало. Ну, не хочу сказати, ну, нашими інспекторами не було спіймано на території парку. Ми робили рейди і ночі робили в той період, коли вони можуть виймати. В основному виймають вони ці речі зараз осінню, бо літом не так просто виняти, тому що дуже багато населення. От я хочу сказати сьогодні на телебаченні, по телебаченню, що дякуючи громадянам, у нас дуже багато свідомих громадян, і всю інформацію ми черпаємо від громадян. І громадяни нам повідомляють, чи є випадки браконьєрства, чи десяті ставлять. Mm-hmm. Ті ж самі рибаки, свідомі рибаки, дають інформацію. О. І от в Пушацькому парку більше літом вони більш осторожні, тому що дуже багато громадян. І вони, наприклад, кладофора більш розміщена в районі острова. Mm-hmm. О, і люди туди плавають і днем, і ночі на лодках, бачать цю інформацію, вони нам надали б інформацію, ми прийняли б міри, там залучили б правоохоронні органи, ми знайшли б шляхи, як би це знайти. До служби нашої інспекції ми не знаходили, і я не бачив, щоб парк теж десь складалось багато протоколів. Інформація така є. О, можливо, варіант ще зимою, є така інформація, що зимою по льоду роблять спеціальні такі снасті з довгими тичками і з-під льоду по дну черпають цю інформацію і десь продають в Польщу, там за границю, де такі, для, наприклад, така інформація, що для очищення акваріуму. Да, це актуальна така інформація, можлива така інформація, як еколог може сказати. Ну, самих випадків нас не бачили. Ми не зловили, не хочу говорити, що там вже масово. А я не думаю, що це масово може бути, бо це не так просто зловить. Це не просто поставив сітку, воно налізло саме. Це є на дні озера, глибини 5-6 метрів. О, це треба зловити, показати, доказати. Я думаю, що якщо буде така інформація від людей, будуть надавати, ми будемо працювати спільно і розкажемо суспільству в Волині, чи є такі випадки, чи ні. Ви також згадували сьогодні в ефірі про іншу шкоду екології, зокрема вирубку дерев або ж забруднення повітря. Що із цим на Волині? Чи дійсно багато таких порушників, які незаконно вирубують дерева, наприклад? Ну, якщо сьогодні говорити по Волині, по незаконному вирубці дерев чи забрудненню атмосферного повітря, то сьогодні я вам скажу, що ці речі виявляти, нам сьогодні потрібно проводити планові або позапланові заходи контролю по суб'єктах господарювання. Це, зокрема, по лісогосподарських підприємствах, по підприємствах, які мають значні викиди, великі підприємства на Волині, які мають значні викиди, що ми раніше планово перевірили сьогодні, ми обмежені в цьому питанні, тому що закон є постанова Кабміну номер 303, яка забороняє сьогодні проводити плани за планом заходи, але в частині порубки дерев є багато кримінальних справ, де правоохоронні органи залучають нас по цих справах
для нарахування шкоди. Є багато випадків, є і по національному парку є, по Шацькому є, по ряду лісгоспів є кримінальні справи, є правоохоронці працюють, залучають нас. Люди, якщо нам громадяни телефонують, дають інформацію, ми також інформацію надаємо правоохоронним органам, і вони залучають нас в цих рамках з прокуратурою, співпрацюємо з предохоронною прокуратурою, яка сьогодні вже є відділ предохоронної прокуратури, але залучають нас. Якщо по атмосферному повітру, по шкоді, то більше ми працюємо сьогодні по військовій агресії. Нас залучають правоохоронні органи, прокуратура, служба безпеки і поліція в рамках кримінальної справи по всіх цих об'єктах, де по військових об'єктах і по цих всіх прильотах, де були на території Волині. Хочу сказати, що службою інспекції в цьому році вже нараховано порядка 350 мільйонів за шкоду навколишнього природного середовища, зокрема атмосферного повітря і землі, військовою агресією. І ці всі речі документуються, передаються в Генеральну прокуратуру, передаються в штаб військовий, передаються в Міністерство охорони навколишнього природного середовища, акумулюються ці всі речі і будуть пред'являтися в міжнародному суді для для Росії нанесення шкоди навколишньому природному середовищу. Ми працюємо сьогодні не тільки по Волині, працюють всі інспектора наші по Україні, ми дуже плідно працюємо. Зокрема, на днях знову буде семінар, міжнародний семінар з міжнародними спеціалістами, які мають вже практику по інших країнах по нарахуванню шкоди по військовій агресії. То основному ми зараз по цих питаннях працюємо. Через військову агресію Росії на Волині вже нараховано, ви сказали, 350 мільйонів гривень збитків для екології. Так. А якщо говорити по Україні, чи володієте ви хоча б приблизними цифрами? Ну, це, на жаль, змінюється постійно. Мільярди карбової. Це не готовий сьогодні сказати, але я думаю, що мільярдів там 100, не менше вже є нараховано. Сьогодні Каховська ГЕС, там вже зараз йде процес нарахування шкоди екосистемам Херсонської області, Одеської області, я думаю, там будуть мільярди. Якщо по Україні, по Волині сьогодні 350 мільйонів, це великі суми йдуть. Я дякую вам, що ви відповіли на всі мої запитання. Бажаю успіхів у роботі Державної екологічної інспекції, адже все ж таки це дуже важливо для нас, усіх громадян, тому що чим чистіша природа, чим чистіша екологічна ситуація навколо, тим здоровіші, відповідно, і ми. Дякую вам, що запросили. Ми готові до вас будь-який час йти працювати. Це теж наша робота, яку ми повинні робити. Ми постійно в ЗМІ висвітлюємо свою роботу. Але чергове це проведена робота. Дякую вам, запрошуйте. Будемо раді завжди з вами співпрацювати. До зустрічі. До зустрічі, дякую. Дякую і вам, глядачі, що залишалися з нами протягом цього часу. Якщо маєте ще додаткові запитання щодо екологічної ситуації на Волині, обов'язково пишіть нам у коментарях. І до зустрічі. Бережіть себе та будьте щасливі.